Кудись побігло літочко, чи в виві попливло. Давно зібрали житочко, і тепла як не було. У небі стало тихо, пташок уже нема. Звірятам не до сміху, бо йде украй зима. Та сонце ще сміється, то вітрик налетить, а жовтий лист зірветься, та й в небо полетить. Повсюди так красиво, все в золоті блищить. Це осінь пустотлива дарує дивну мить.